Офіцери військово-морських сил України, які залишили Крим після анексії в 2014 році, звернулися до президента Петра Порошенка з відкритим листом. Просять забезпечити їх обіцяним житлом на материковій частині України, оскільки їхнє залишилося в анексованому Криму. Чи почули моряків столиці, дізнавалася Олена Стецюк. В Криму вони залишили своє майно та службове житло. На материковій Україні винаймають невеличкі метри. Далі оплачувати їх не сила. 35 військових моряків просять президента надати їм житло. Звертаються публічно. Сподіваємось, що керівництво держави не залишиться стороннім у вирішенні питання родин військових моряків та не буде спонукати військовослужбовців ВМС після звільнення у запас разом з родинами повертатися до окупованого Криму та приймати російське громадянство для вирішення квартирного питання, що наражає на небезпеку як власне життя військових, так і життя наших родин. Один із підписантів, Олександр Сух, розповів, нині винаймає житло власним коштом на Одещині. Нічого не обіцяли, на очередь загально поставили, причому 15-м роком, як молодих лейтенантів. На загальних підставах, на черзі чекаємо. Як варіант, повернутися в Крим і там дадуть точно житло років на 15. Полковник повітряних сил Збройних сил України, а нині нардеп Юлій Мамчур, до анексії Криму служив на півострові. Після окупації залишився вірним українській присязі. Розповідає, коли в 2014 році був наказ передислокуватися на материкову частину, у багатьох військових залишилося там службове житло. Того ж року у квітні його приватизували, але окупанти документи не визнали, заявивши, що це власність Міноборони Російської Федерації. Тобто на папері квартири є, по факту майно втрачено. Це питання, на мою думку, треба вирішити якимись окремими розпорядженнями Міністерства оборони. Тобто побудувати певну кількість службового житла в місцях проходження служби на даний момент. Тобто цим людям, які втратили це житло в зв'язку з окупацією, дати тимчасово службове житло. Після деокупації Криму ці питання потім будуть вирішуватися вже потім. Військово-морський флот у системі Збройних сил України фінансується за залишковим принципом, каже член комітету нацбезпеки і оборони Тарас Пастух. Питання забезпечення житлом – не виняток. Можливо, ця політика будується з тим, що більшість техніки залишилася в Криму, і про те, що сьогодні та кількість військових офіцерів в загальній чисельності Збройних сил не надає такої сильної ваги в відсічі збройній агресії, тому вони десь і залишаються за залишковим принципом. Заступник міністра оборони каже, проблема з житлом кримських моряків вирішується. Чому так довго – не уточнює. Питання, що стосується забезпечення житлом в Одеському гарнізоні, там, де дислокуються моряки, на сьогоднішній день вирішується. Чому? Відповідні зміни внесені до чинного законодавства. Я думаю, в найближчий час ці питання будуть вирішені. Я не можу назвати ці питання. У військово-морських силах Збройних сил України з відповіддю не забарилися. Письмово повідомили, будівництво житла триває. В Одесі завершується процес будівництва 80-квартирного будинку для військово-морських сил Збройних сил України та гуртожитку для військовослужбовців військової служби за контрактом. В Одеській області для офіцерів вже споруджено будинок на 120 осіб. Наразі будується другий, а потім і третій. Але питання, чи вистачить цих квартир саме для військових моряків з Криму, невідомо. Олена Стецюк, Асан Емінов, Максим Кондратенко, Заман, АТР.